всіх, хто щойно приєднався до нас. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чичко. Сьогодні через проведення ремонтних робіт не буде електропостачання у деяких населених пунктах Тернопільщини, зокрема. До 16-ї години світла не буде у селі Новоставці Бучицького району, у селах Бодаки, Колодно, Мишківці Збараського району, у Висипівцях, Розгадові Зборівського району, у селі Куликів Кременецького району, у Козачках і Краснолуках Лановецького району, у Галущинцях Підволочиського району і у селах Мирне і Яблунівка Підгаєцького району. До 17-ї години світло вимкнуть у селах Колиндяне і Мухавка Чортківського району і у Матвіївцях, Андрушівці та Обичі Шумського району. Про відключення електроенергії нам повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталія Лисак. Сьогодні у Тернополі попрощались з капітаном тернопільського катера, капітан Парій, Тарасом Парієм. Помер він 5 грудня на 82-му році життя. Про це повідомив заступник директора Тернопільелектротрансу Володимир Зелінський. Зазначив, Тарас Парій фінансував і займався відновленням недіючого катера теплохід ПТ-50 1963 року випуску. У 2011 році транспорт назвали на його честь. Катер знаходиться на балансі комунального підприємства «Тернопільелектротранс», відомив Володимир Зелінський. Сьогодні у Тернополі розпочнеться 13-й міжнародний джазовий фестиваль «Джаз Без», який триватиме до 9 грудня. Про це нам повідомила менеджер тернопільського джазбезу Марія Юрчак. За її словами, у заході візьмуть участь 6 гуртів з різних країн світу. Початок концерту сьогодні о 19-й годині у Тернопільському драматичному театрі імені Тараса Шевченка. Цього року до нас приїжджають все виключно зарубіжні виконавці. Вперше в Україні, вперше в Тернополі. І це унікальний шанс їх почути, цих легенд джазу для тернополян, бо інакше їх треба десь ловити по світу. Виконавці, які приїжджають до нас, два колективи з Америки, колектив з Німеччини, який дуже цікаво виконує українську етнічно-джазову таку музику, колектив з Норвегії, колектив з Італії, колектив з Угорщини, за участі також польських музикантів. Фестиваль відбувається в Тернополі вже у 13-й раз. Я впевнена, що це буде щасливий рік для джазбезу, бо такого сильного складу в нас, мабуть, ще не було. Перший день фестивалю, і в нас вийдуть на сцену колективи з двох таких протилежних за темпераментом країн. Це буде квартет Антоніо Флінте з Італії та тріо Йонаса Кембіана з Норвегії. Цьогоріч міжнародний фестиваль «Джаз Без» відбуватиметься одночасно в 11 містах України, а також у Польщі. Загалом участь у ньому візьмуть 14 музичних гуртів з різних країн світу, повідомила Марія Юрчак. І далі про спорт. Кубком Збройних сил України відзначили вихованця дитячо-юнацької спортшколи номер 1 Сергія Лисобея і вихованку дитячо-юнацької спортшколи номер 2 Тетяну Кучеренко на фінальних змаганнях 2-го відкритого міського чемпіонату з плавання пам'яті воїна АТО Юрія Горайського. Усього в чемпіонаті золоті нагороди отримали 20 плавців. Детальніше у наступному сюжеті. Ви можете бачити, як за моєю спиною відбувається відзначення вчорашніх переможців. 8 спортсменів отримали нагороди за перше місце. Я отримала сьогодні відзнаку за дистанцію 100 метрів комплексне плавання. Сьогодні я буду брати участь в 100 метрів батерфляєм, це третя дистанція. До неї треба дуже було добре готуватися, тому що це важка дистанція. 12-річний Арсен Делігурський приїхав на змагання з Хмельницького. Свій перший заплив вільним стилем на дистанції 100 метрів хлопець проплив за 1 хвилину 14 секунд і 84 сотих секунди. Це дуже круто мати такі досягнення в такому молодому віці. Я зараз тільки що плив, да? Виходить, це важко, да. Мені треба працювати, щоб багато треба працювати, щоб покращувати свої результати, там, досягнення, збільшувати, іти до вершини своїх мрій. У другий день чемпіонату 200 спортсменів змагалися на дистанції 100 метрів у вільному стилі, батерфляє, брасі і на спині, та на дистанції 400 метрів вільним стилем, повідомив головний суддя змагань Мирон Ференц.
Сьогодні розігрувались у нас 20 комплектів нагород. От, на 5 дистанціях у 2 вікових групах. Старша вікова група – це дітки 2002, 3, 4 роки народження. Це старша вікова група. На жаль, багато цих діток до нас не змогли приїхати, а також і наші учасники зараз на сьогоднішній день перебувають на чемпіонаті України в Дніпропетровську. Від хвилювання діти роблять помилки, через що і повороти в них не виходять, і неправильно розподіляють сили по дистанції. От такі помилки. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш, новини. Зазначу, розпочався 2-й відкритий міський чемпіонат з плавання пам'яті воїна АТО Юрія Горайського вчора. Військовослужбовець Юрій Горайський, пам'яті якого проводять змагання, родом із села Біла Тернопільського району. Допомагав військовим у зоні АТО як волонтер. З травня до вересня 2015 року служив добровольцем на передовій під Маріуполем. Загинув 4 березня 2016 року під містом Докучаєвськ Донецької області під час розвідки на Маріупольському напрямку. Похований 7 березня на міському кладовищі у Збаражі. Посмертно бійця нагородили званням «Почесний громадянин міста Тернополя» і орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня, повідомив співорганізатор змагань Роман Павлишин. І на завершення прогноз погоди. Сьогодні на Тернопільщині буде хмарно, впродовж дня можливі опади у вигляді снігу. Вітер південний 3-5 метрів за секунду, вологість повітря 90%, атмосферний тиск 735 мм ртутного стовпчика. Температура повітря впродовж дня від 4 до 2 градусів морозу, повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. І на цьому у мене все. Більше про події в області о 17-й годині вам розповість Ірина Терлюк. Я ж бажаю вам мирного продовження дня і до зустрічі в ефірі.